Сторона А. Це, як би це не було дивно, це гурт Boney M, пісня «Распутін». Чому? Тому що я пригадую дитинство і якби оце таке засилля було. Тільки впала ця залізна завіса, грубо кажучи, 90-ті, засилля всяких там груп Любе, Алегрових, Газманових і прочої нечисті, яка лізла до нас зі сходу і з півночі. І на якихось таких от там гуляннях в однокімнатній квартирі, де до батьків приходили друзі, в основному ця шлачина звучала. Я вже в якийсь момент почав відрізняти, якби, що мені це щось мені подобається, а щось ні. І здебільшого мені все не подобалось. А потім в якийсь момент заграла пісня Boney M «Распутін», і я зловився на думці, що вау, мені це подобається. І вона, в принципі, мені дотепер подобається з композиційної точки зору, якби вайб, мелодія. І це був такий якийсь ковток західної музики, яка була нібито дозволена і в радянські часи, так, і потім в 90-ті часи вона була більш популярною, ніж решта західної музики. Це пісня, яка частково стала, можливо, якимось таким поштовхом до того, щоб уже в досить зрілому віці почати самому займатися музикою. Тобто слід розуміти, що я там свою першу гітару купив, коли мені було 21 чи 22 роки. Люди зазвичай в цей час вже кидають грати музику, бо розуміють, що треба йти на роботу і гроші заробляти. А я ж вирішив, що час втілити якусь свою давню мрію. Купив гітару і почав підбирати на ній там перші акорди і писати якісь свої перші пісні. І сталося це завдяки пісні Боба Ділана «The Lonesome Death of Hattie Carroll». Вона не є дуже популярною, це з раннього Боба Ділана. Коли він гугнявим голосом в моно наспівував тексти під гітарку. Такий типовий сінгер-сонграйтер, гітара, вокал і губна гармошка. І це пісня, яка розповідає реальну історію, коли багатий чувак, Вільям Зензінгер його звали, син багатих батьків, убив прислужницю, яка працювала в готелі в Балтіморі. І він її вдарив по голові ціпком і забив її насмерть. Тому що вона там чи то невчасно прибрала в нього тарілку, чи щось таке. І Боб Ділан написав про цю пісню, і вона стала таким прям поштовхом до масових протестів, до боротьби за права якби пригноблених мас. І це на мене справило якесь таке колосальне враження. Вау, чувак, який взяв просто два акорди, звів докупи, щось під це наспівав, і такий імпакт прям з цього, такий вплив серйозний. І тоді я, напевно, подумав, що неважливо, скільки музикантів стоять у тебе за спиною, неважливо, скільки акордів ти вмієш грати. Напевно, важливо, що ти вкладаєш в ці акорди і в ті слова, які ти хочеш донести до людей. Judge pounded his gavel. Коли я купив гітару, я перед тим продав свій велосипед улюблений, тому що в мене бракувало грошей. І якщо я не помиляюсь, то моя перша гітара, це була гітара Fender Malibu. Це така акустична гітара з дещо зменшеною декою, досить специфічний інструмент. В мене його вже давним-давно немає. Не скажу, що в мене до нього є якийсь прям сантимент. Ні, на такій гітарі я б зараз не грав. Але тоді вона мені подобалась, і на ній я робив якісь свої перші гітарні кроки. Я її потім комусь продав, як і всі музиканти. Я продав її для того, щоб докласти гроші купити кращу гітару, поки не прийшов до гітари своєї мрії, і от на ній вже граю роками. Це в мене дві гітари зараз. Одна американська – це Martin, а друга – українського виробництва, спеціально зроблена для мене. Тобто Signature, так звана, підписна модель – це львівська компанія Thunderwood, які роблять, ну, я вважаю, гітари світового рівня. Сторона Б. Це пісня Мадонни «Лоїс Ла Боніта». Так,
Одного разу з моїми друзями, з якими так просто склалося, що мої найкращі друзі, вони розкидані хто де. Тобто в Чернівцях немає людей, які от прям мені максимально близькі, з якими інколи мені от хочеться прям подзвонити і вилити їм душу. Частина з них живе в Києві, частина в Одесі, частина взагалі за кордоном. Тому ми бачимось досить рідко і ці зустрічі завжди цінуємо. І нам завжди весело. Це завжди просто вечірки там до 6 ранку. І причому ми не просто там бухаємо, а ми дійсно багато танцюємо, вигадуємо якісь самі для себе атракції, якісь там костюмовані вечірки робимо, багато подорожуємо разом. І в один з вечорів, я вже не пам'ятаю, як це сталося, ми були в Києві на квартирі у наших спільних друзів, заграла пісня Мадонни «La Isla Bonita», і під цю пісню зібрався такий здоровенний такий хоровод, така ламбада, я не знаю, як це правильно називається. І оскільки квартира була така кільцева, можна було через вітальню вийти на балкон, пройти по балкону, а потім через вікно залізти на кухню. І ми отак от по колу водили через балкон, перелазячи у вікно на кухню такою цією змійкою. І це стало доброю традицією, і оцей хоровод ми вже водимо, напевне, років так добрих 7-8, кожного разу, коли десь на вечірці грає «La Isla Bonita», і ми кожного разу перевершуємо себе в різних локаціях, там в Одесі, от одна з недавніх вечірок, які були влітку, ми там реально пройшли, ну, типу, по вулиці якихось, напевне, метрів 500 під цю пісню. Причому це все завжди в якихось дивних дуже одягах. Там якось на Дністрі теж ми відпочивали, був сніг, і ми вийшли з будинку і пішли крізь сніг водити цей хоровод, босі, хто як був. Тому ця пісня для мене завжди асоціюється з моїми друзями, з класно проведеним часом і з якимось таким щирою такою забавою. Ще одна пісня на цій стороні. Це пісня колективу, який, на жаль, уже не існує, «Sixteen Horsepower». Лідер «Sixteen Horsepower» Девід Юджин Едвардс сформував пізніше інший колектив, який називається «Woven Hand», який існує дотепер, який теж мені дуже подобається. І ця пісня «Sixteen Horsepower» називається «Black Soul Choir». Чому вона для мене така значима? Тому що свого роду «Sixteen Horsepower» можна вважати законодавцями жанру, який називається «Dark Country». Вони з Денвера, штат Колорадо, і в Денвері колись була ціла плеяда таких гуртів, тому цей напрямок музичний теж свого часу називали «Denver Sound». І я пам'ятаю, коли я почув «Sixteen Horsepower» вперше, коли я почув «Black Soul Choir», я подумав, блін, а що так можна було? Це ж от, власне, те, як я відчував цю музику. Тобто, але я думав, що я якийсь там першопроходець. Я чув там різне класичне кантрі, і воно мені здавалось, ну, мені подобається якби форма, але мені не подобається настрій. Мені не подобаються всі ці заїжджені тексти про дальнобійників, мама, прізан, виски і всі ці безликі аранжування. Як виявилось, все це було таке поп-кантрі. І тут я чую оце таке темне кантрі, кантрі таке зубате, кантрі таке декадансне, з глибоко релігійними текстами, з досить такими філософськими темами, з цікавими такими мінімалістичними аранжуваннями, з навіть ці артисти, які його виконують, виглядають зовсім інакше. Вони не схожі на цих таких ковбоїв, напівстриптизерів, блін. А є в них якась така, не знаю, темна сторона. І це мені тоді дуже сподобалось, і дуже мене так надихнуло на те, щоб творити якусь нову музику, бо я зрозумів, що йолки-палки, я не один в цьому всесвіті. Є така пісня, яку написав колись Піт Сігер, «This land is your land, this land is my land». А Боб Ділан потім на основі цієї пісні сказав дуже класну фразу, «This land is your land, this land is my land». І це правда, це твоя земля, це моя земля, але вся проблема в тому, що політики не слухають хорошу музику. Так що слухайте хорошу музику.